Немає тиші в зоні операції об'єднаних сил. Один військових загинув вночі в боях зі штурмовою групою найманців. А в районі Авдіївки під час артилерійської атаки окупаційної армії поранено 3 армійців. Найнапруженіша ситуація на півночі від Донецька, а також у районі Широкіного. Загалом по українських позиціях окупанти прицільно відкривали вогонь понад 50 разів. Втім, попри постійні провокації та обстріли з боку російських найманців, українські військові і далі відстоюють свої позиції і навіть святкують. Сьогодні ювілей з дня утворення відзначає 93-я окрема механізована бригада. Це військова частина, яка брала участь у більшості ключових подій війни на Донбасі. Детальніше розкаже Денис Розенков. Внесення прапору бригади та вручення бойових нагород. Більшість цих хлопців висмикнули з передової буквально на 2-3 години для вручення. Вони ще не відійшли від нічного обстрілу та протистояння з ворогом. Володимир отримує свою нагороду та за побратима, який зараз знаходиться у шпиталі. Медалі «Захисник вітчизни» – це вже за бойові дії тут, на Приморському напрямку. Колишній водій із Запоріжжя Володимир розповідає, усю попередню ніч провів у бою. Зранку була лише година на збори. Вчора був обстріл, з СПГ стріляли, або 12,7, або 14,5 пулемет, РПГ, з ПК стріляли. Ну, це все таке стрілкове. З утра дав зібратися, там, ну, швидко переоділися і все. За минулу добу своєрідне поздоровлення бригаді влаштували російські окупанти. Зо 30 пострілів з великокаліберних гармат, унаслідок чого 2 бійця 93-ї отримали поранення. З Д-30 гармат, це 122 мм калібром. Було зроблено більше 20 пострілів, били по всьому фронту, де ми знаходимося. Тобто потім долучилися 120-мм міномети, 82-мм міномети. Це якщо важку зброю вважати, яку заборонена мінськими домовленостями. Я не вважаю там великокаліберні кулемети чи стрілецьку зброю. Бойовий шлях 93-ї бригади під час війни на Донбасі розпочався у березні 2014-го під час захисту кордонів на Луганщині. Далі був Донецький напрямок, Добропілля, Новоселівка, а також визволення Авдіївки та Пісків. Під час участі у завершальній стадії трагічних боїв за Іловайськ загинуло більше 70 бійців. Потім було тривале утримання позицій у терміналах Донецького аеропорту, Опитному, Водяному, Красногорівці та на шахті Бутівка. За страшною статистикою, 93-я понесла найбільші втрати серед військових частин України. Під час бойових дій на Сході загинуло 275 військовослужбовців. Найважче – це, напевно, втрачати своїх товаришів або відправляти їх додому 200-ми. Сьогоднішнє завдання військових бригади – утримання позицій на Приморському та Волноваському напрямках. Втім, поздравляючи із ювілеєм армійців, командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв ставить і нові цілі. Ми маємо зробити таку лінію оборони, першого оборонного рубежу, що навіть і Збройні сили Російської Федерації, навіть і в турках не могли би собі уявити, що вони змогли би її подолати. Ми це зробимо. А щодо подальших кроків, ми обов'язково виконаємо мету операції і обов'язково звільнимо Донбас. До виконання завдань, запевняють у 93-й, добре готові. Бо зараз, побратими кажуть, для них бригада – це вже одна велика родина, яка разом переживає усі свої втрати та перемоги. Оце всі події об'єднують. Навіть вже не знаю, як сказати. Вже як вроді і раділись місто. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Добіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV.